Привіт, ти на каналі Прагаавто. І сьогодні ми з вами розглянемо нову модель в лінійці Шкода. Шкода додала третю модель в портфель кросоверів для європейського ринку. Це Шкода Каміг. Каміг в перекладі означає друга шкіра. Тому давайте дивитися, кому саме він підходить та додає комфорту і впевненості. Шкода Каміг орієнтований в основному на молоду аудиторію, про що свідчить його яскравий дизайн, не такий консервативний, як в інших моделей Шкода. В першу чергу привертає увагу передня світотехніка. Верхні тонкі лінії служать показчиками повороту та денними ходовими вогнями. Основна ж оптика знаходиться нижче, в формі трапеції. Інтер'єр автомобіля виявився не таким самобутнім. В ньому проглядається схожість з іншими моделями бренда, зокрема зі Scala. В топових комплектаціях автомобіль може бути оснащений цифровою панелью приладів на 10,2 дюйми, а розмір сенсорного екрану інформаційно-розважальних систем має 6,5, 8 та 9,2 дюйми. Системи безпеки автомобіля включають в себе контроль рядності, адаптивний круїз-контроль та систему екстреного гальмування. Правда, частина помічників все-таки йтиме за доплату. Ознайомитися з їхньою вартістю, а також зібрати свою комплектацію ви можете, скориставшись конфігуратором, який знаходиться у нас на сайті, або ж безпосередньо при зустрічі в салоні. На нашому ринку Каміг представлений з одним бензиновим та одним дизельним двигуном. Бензинова версія представлена двигуном об'ємом 1,5 літра, який має 150 сил потужності та 250 крутного моменту. Дизельний варіант – це турбований двигун об'ємом 1,6 літра, який має 116 сил потужності і 250 Нм крутного моменту. Агрегатуються двигуни з 6-ступеневою механікою або ж 7-ступеневим роботом ДСГ. З цінами на дану модель ви можете ознайомитись за посиланням під відео або ж по номеру телефону. Став лайк, підписуйся на канал Прага Авто. Чекаємо вас на тест-драйв в автоцентрі Прага Авто на Кільцевій.